волейбольної ліги вищий дивізіон. У цьому вирішальному поєдинку зустрічаються лісівник Крапчев. Праворуч на наших екранах і верховина, жовто-синя форма, верховина, ліворуч, рахунок 1-1, перша партія. І ФОК Олімпія приймає гостинно цей фінал. Змагання, в яких взяли участь 19 команд, і подивіться, який зараз забиває Андрій Пелех, розігруючи команди верховини. Будемо називати кінцовим, це називають у спорті. Так і його сталося для приймання. Головашко, фізичний гравець будівельника. І 3-1 попереду верховина в цьому фіналі. На подачу залишається Андрій Пелех. Поки що, ну, перше очко здобули представники Вижничини, а провозав поглядом і на подачі Анатолій Синицький. Анатолій Синицький, колишній гравець теж будівельника, часів ще першолігових і ну, не пам'ятаю точно, до якого там року грав. Кислицький піднімається і м'яч, і аватації. Завжди зараз Олег і Сергій Пришляк заблокували Олега Гаволевська, і на подачі один з лідерів у минулому будівельника. Сергій Пришляк подає. 3-4 на подачі лісівник Карапчів, Вижницький район. І подивимося, можливо, зможемо ознайомитися повністю з складами. Подача від Олега Гаволевська. Тут Юрій Статник, одноосібно тут заблокував атакуючого гравця. І давайте про склади команд спробуємо ознайомитися ближче. Олег Гаволевський залишається на подачі 4-4. Перша партія фінального поєдинку чоловічої волейбольної ліги. І піднімають, дивіться, підняв Юрій, Андрій Пелех підняв. Ветеран, викладач, Чернецького національного університету імені Фідковича, спортивного факультету, тобто фізичної культури і здоров'я людини. Залишається на подачі Олег Гаволевська. Подача пішла у нього, як кажуть, в тому сенсі, що виграються очки. І тут що? На трибунах там за щось хвилювалося, кричали. І ось піднімає Синицький, Синицький грає її. Хтось Статник в своєму стилі пропускається на майданчику верховини. 6-4, ось дивіться, скільки вже м'ячів виграє лісівник Карапчів. На подачах Гаволевська підряд, вони поступалися, і тут ось уже Гаволевська зараз працює в обороні. Кислицький просто перекидає, що зараз аут зіграно, і відповідно буде зараз наступна подача, а висіть нарешті вже, так, для облегшення зіткнули шанувальники верховини. Верховина забуває ще одне очко, наближається, скоріше, до мінімуму. Олег Чехов на подачу. Чехов дуже подача в сітку. Не дуже бажано було, звісно, що подавати в сітку, тому що технічний тайм-аут, технічна перерва. Ці змагання, нагадаємо, відбуваються з ініціативи
з ініціативи Івана Васкана, якраз зараз на вишці головний суддя цього фіналу, викладач фізичної культури і здорової людини. І підтримані змагання обласним центром спорту всіх, наскільки це можливо, плюс волейбольний актив включився, як кажуть, і верховини, ліворуч наша охрана жовто-синя форма, вони поступаються, 6-8 і відповідно Валентин Бурковський, теж один з провідних гравців у минулому будівельника, він одружений на Винниччині, тому по праву представляє Вижницький район. Валентин Бурковський, в минулому, наскільки пригадую, чемпіоном Дніпро він був, після завершення виступу, будівельник, на жаль, припинив своє існування. Знову можемо згадати, що це і прославив буковинський волейбол і Буковину загалом, успішно функціонував за підтримки Василя Романовича Ватерніка, старшого інвестора, коли не стало, то ще один сезон там будівельник протягнув і потім припинив своє існування. На жаль, не знаю, чи подавився будівельник на волейбольну карту України, 8-9 на подачі зараз Верховина. Про склад команди «Лісівник», «Карапки», що там? Пол в майданчик атакував зараз Юрій Числицький, так ось Антон Синицький, третій номер, четвертий Юрій Числицький, обидва формувати мечі спорту. П'ятий Олександро. Ну тут ось Числицький все-таки підняв, і вау, зараз руки наламяють. Помилився, просто власне, ніби Шандро якраз, Олексій. Прості ситуації ніби, але перекинув м'яч аут. 10-9 зараз Юрій Статник акуратненько прийняв. Зараз є можливість провести атаку у відповідь. І тут Гавалешко підняв м'яч непростий. І зараз ще раз Синицький на Кислицького. Майданчик не включає. Далі Олег Голеш, займається спорту, 7 номер. Сергій Завдялець, 8 номер. 9 Євген Кислицький, так розумію, що родич Юрія. Його брат, не скажу точно. Валентин Бурковський, про якого ми вже говорили, Сергій Пришляк. Сергій Пришляк підняв непростий м'яч, от Голешко не соромиться. Шандро приносить ще одну очко своєї команди, знову вперед виводить Лісівник Карапчук. Валентин Бурковський 10 номер, 11 Юрій Статник і Микола Турчинець Ліберо. Давайте по склад Верховини. Верховина представляє у нас Чернівці. Що? З цієї команди причетно безпосередньо. Що там зараз? Чотири, ну тобто в сітку, дві сітки м'ять відлетів, показує Іван Васкан. Сергій Нехаєв, 6 номер. 10-й Богдан Андронік, Стисницький на подачі. Стисницький вже піднімає і в майданчику вистачить зараз в своєму улюбленому стилі, лише не точно. Андрій Пелех, 1-й номер, він капітан команди. Віталій Турік, 5-й номер. 9-й Микола Пелех.
матеріалах. Ми вже ми ще побачимо його на майданчику. Можливо. І подивіться, м'яч ледь не зачепив стелю. Чехан піднімає, Олег Чехан. І тут пришляк, пришляк. Пришляк в сітку пробив. Показують арбітер, що в сітку м'яч вийшов. Сергій Пришляк, майстер спорту, 7-й номер, 8-й Олег Чехан. Це називали. Юрій Статник у нас на подачі. Юрій Статник, який теж свого часу успішно виступав у складі. Ну і тут Андрій Пелех добивав, але не додобив, скажімо так. А тут зараз Пелех, Пелех на, назад. Всі чекали, що назад пробиває зараз. На жаль, для противника Верховини добуває повністю Віталій Турік. Ну, що поробиш, не завжди відбувається все так, як хотілося б. Юрій Статник Андроник прийняв. І ще раз Турік, Чекан. І тепер уже Пришляк. І здобуває це очко Андрій Пелех зі своєї команди для Верховини, 12-15. Не просто буде поборотися за те, щоб виграти першу партію, хоча мінус 3 – це ще цілком зона боротьби за перемогу в партії. Ви чуєте там, ах, і що? Майданчик показує зараз Тетяна Ротар, лінійний арбітр. Так подивляється Юрій Тислицький, ну не знаю, чи звернуло вони добру увагу чи ні, куди м'яч опустився. 13-15, Віталій Турік на подачі. Зараз Тислицький на Синицького. Синицький прекрасний розігруючий Антон Синицький. Ну як не згадати, кожного разу приємно при нагоді це згадувати. Турік піднімається і м'яч. Як Анатолій Синицький, Пришляк, Пришляк відблокував, 14-15. Як Анатолій Синицький в день свого ювілею, граючи ще тоді, він декілька разів вигравав чемпіонат України серед аматорів вищої ліги у складі Роднічка, Колоса Роднічка. Так ось Анатолій Синицький в день свого ювілею, що там? Показує Наталя Чорносан, другий технічний тайм-аут, технічна перерва друга. І, да, і це так, Тетяна Ротар, ще мама, точніше Олена Ротар, мама Тетяна Ротар, яка не працює, а Олена якось у нас інформатор. Інформатор, а другий арбітр у нас Федоряк, Олександр Федоряк. І тоді Анатолій Синицький Долині приймали цей фінальний тур наші земляки, Родничок, і програвали у поєдинку, який вирішив долю першого місця, програвали 0-2. Грав інший розігруючий, потім вийшов на майданчик Анатолій Синицький. І пішло-поїхало, завертілося, закрутилося. Анатолій Синицький практично, ну там всі грали, але Анатолій Синицький приніс перемогу команді Роднічок, і яка стала тоді чемпіоном України серед аматорів. І такий от славний ювілей вийшов Анатолій тоді, тобто прекрасний гравець, чудова людина. Бажаємо, щоб він був і успішним бізнесменом. Що там? І це хтось був, показує Іван Васкан. Ну, тут арбітром відніше, кажуть, я чесно кажу, низький коміт, один там біля Васкана, яка гра була, зрозуміло, що йому було чітко видно. Приємно, що всі глядацькі місця заповнені. Ну що, можна грати Турік, і тут Пришляк просто перекинути треба. Статник і Синицький вже на 16-16 рахунок, шановні друзі, рано списували ми Верховину в цій партії на подачі Андрій Пелех, а його батько Микола Пелех, 9-й номер, який заявлений, в принципі може вийти за певне на майданчик. Сітку подає
зараз Андрій Пелех на подачу відповідається Анатолій Синицький. Тоді, до речі, тому пам'ятному ювілейному, мається на звичай ювілей святкового Анатолій Синицький матчі, в нього полетіли подачі так, що ну, багато м'ячів, там, яка ейцями навіть видавали. Сергій Пришляк, Пришляк тут накатом атакував, і тут вже. Зрячий, як кажуть, бив Галешко, що скупували нога, бачимо, у Олега Галешко, досвідчений, вже ветеран буковинського волейболу. Сам він після того, як пограв за Факел Івано-Франківську, залишився жити в Івано-Франківську, але тут його батьківщина! Не відчув зараз Андрій Пелех, що м'яч не перелітає через сітку. В результаті от 19-16 на подачі лісівника Коробчева, Вижницький район. Ну, або на подачі Анатолія Синицького, що можна сказати. Анатолій син Серафіма Синицького, неодноразового чемпіона. Світ серед ветеранів, ветеранські ігри вигравав Серафім Михайлович Синицький, а останнім часом успішно працює тренером. І його вихованець вже навіть колишній бігун, якого Серафім Михайлович відкрив для волейболу. Він виступає зараз, якби залучили його, середній турецький, залучили його до Баркому львівського, там юнацького складу чи другої команди. Взагалі хлопець дуже перспективний Сергій Турецький. Вкладав він надії і в Лахіатлетці, але от вийшло, що знайшов себе у волейболі. Звісно, підготовка не це гаразд, звісно, що. І Анатолій Синицький, точніше, Серафім Михайлович Синицький, батько Анатолій Синицький, який зараз на подачі, відкрив для Буковини ще одне волейбольне ім'я. Ну і старший син Сергія Михайловича теж грає в волейбол. Емоції від Олега, дуже важливий м'яч для своєї команди, 21-16, в кінці всі бачимо, що відривається вперед. Якраз на подачах Анатолія Синицького, пам'ятаєте, ми такою назад згадували про те, як він переломив, ну, з його виходом переломив хід до вирішального поєдинку Аматорської ліги України. Ну і зараз Анатолію Синицькому, звісно, некоректно другу передачу. Буває таке, навіть таких майстрів. І на подачу зараз Сергій Пришляк. Сергій Пришляк майже всі зіркові роки провів у складі будівельника Сергій Пришляк. І що зараз? Бурковський. Ну тут, ви знаєте, об'єктивно, напевно, за складом, на складу, напевно, сильніше все-таки лісівник Коробчев. Ну, так, взяти до уваги ще би таку просту річ, статистично, да? Двоє матчів спорту грають, Олег Говалевко і Валентин Бурковський в складі лісівника. Обидва не дорекнеш, що вони там не мають права виступати за визначено. Тому що обидва вони, ну, для Олега Гавалешка це батьківщина, мала батьківщина, тому що все-таки залишив свою територію жити в Франківську після виступу за Факел Івано-Франківську. Так як, власне, от Бурковський навпаки, для нього Буковина друга батьківщина, він одружився тут. Бурковський, так, Валентин Бурковський просто прекрасно зараз пробив. Рахунок 23-18, у двох очках зараз Верховина для того, щоб виграти першу партію в фіналі волейбольної ліги Буковинської. Фінал вищого дивізіону, як відомо, відбувся у нас і гарно розвитися передньому подібні Олега Олега і Анатолій Синицький. Гарно естетично маю на увазі. Були змагання після першого етапу, на якому грав 19 команд за пропозицію від комітету. Ну, це моє особисте місце була, щоб розділити на другому етапі команди
на два дивізіони, тобто дати можливість командам, які не ввійдуть у вісімку кращих, розіграти нагороди у, ну так ми називаємо, перший дивізіон назвали. Тобто ми могли, можна було назвати перший, другий, ми назвали вищий дивізіон і перший. Так ось фінал першого відбувся нещодавно у політехнічному коледжі. Дуже дякуємо керівництву коледжу, дякуємо головному спортсмену коледжу, кажучи, Олександру Даниловому, який сприяє хоч і сам легкоатлету, так, тому що, як кажуть, без кількох там десятих секундочних, не знаю, на 400 метрів з бар'єром не вистачало, не вистачає для того, щоб встановити майстер спорту, або не вистачало, не знаю, чи він буде ще атакувати цей рубіж, а ось сприяє він вже і розвитку інших видів спорту, зокрема волейболу. Дуже приємно, що його команда успішно виступила в цьому першому дивізіоні. І ще раз приємно згадати про лінійник в контексті Тетяни Рота. Це вже студентка Національного університету, закінчила вона Бет Коледж. Її брат Денис Ротар. Успішний бігун, він в Києві зараз працює, динамовець, і 800 метрів, він десь в цьому районі однієї 50, з яких я пригадую, він має кращий результат, я нічого не скажу, але успішний він бігун на 800 метрів. Ну, напевно, поєднує вже роботу з заняттям спортом, тому не знаю, чи можна говорити про якісь перспективи там олімпійського рівня. Юрій, зараз цікавий розіграш, і Ріштяк усяк атакує. Синицький на статі, відблокував 25-20. З таким рахунком виграє першу партію команда Верховини. Лісівник Карпчук у поєдинку фінальному проти Верховини.